навчать бізнесу. Щоб почати власну справу, як зробити бізнес-план, розповідають на курсі «Вчимося бізнесу». Його спільно з організацією «Жіночі перспективи» організувала міська рада за підтримки відділу преси, освіти та культури посольства США в Україні. Продовж 10 занять слухачам розповіли про тонкощі юриспонденції, бухгалтерії та менеджменту у бізнесі. Були в мене окремі знання там по деяких частинах, там і по маркетингу, і по стратегіях, але там дещо не вистачало. А тут це помогло мені все так зібрати, все якби докупи. Зі слухачами курсу працювали фахові юристи та податківці. Бізнес-тренери розповіли, як вимріяну ідею втілити в життя. Коли визначають бізнес-ідею, то люди повинні розуміти, з чим вони виходять на ринок, з якою послугою чи з яким товаром. Це по-перше. По-друге, хто буде купляти даний товар? Приблизно 10% слухачів розпочинають власну справу і рухаються вперед. У нас на виставці ярмарки «Львівський товаровиробник» цього року було 2 наших випускника вже зі своїми сформованими окремими експозиціями, бізнесами. І насправді успішних історій ще більше. Такий проект у міській раді реалізовують 6-й рік поспіль. Якщо вони не ризикнуть сьогодні, ми не будемо мати успішних історій завтра. Тому надзвичайно важливо допомогти власне людям на етапі вибору ідеї, підготовки своєї ідеї бізнес-плану ще до впровадження цього бізнес-плану. У листопаді стартує новий курс для підприємців.